на Буковині військовозобов'язані чоловіки не покидають спроб втекти до ЄС. Минулої доби прикордонники затримали 9 військовозобов'язаних громадян України, які планували незаконно перетнути державний рубіж. Стражі кордону зупинили автівку «Фіат», у салоні якої перебували 2 осіб, які не змогли пояснити мету своєї поїздки. Згодом мешканці Донецької та Чернівецької області зізнались, мали намір втекти з країни. Окрім того, охоронці кордону відділів Красноїльськ, Селятин та Кельменці затримали ще 7 правопорушників, які в незаконний спосіб намагались перетнути державний рубіж. Порушниками виявились мешканці Харківської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей.